Вітаю усіх, хто зараз разом з нами у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Вечір у Львові». І сьогодні впродовж години ми будемо говорити про роль громад у житті міста. У нашій студії будуть також учасники 25-ї міжнародної наукової конференції «Історії релігій в Україні». А також у нас будуть найсвіжіші новини із передової. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Я запрошую до нашої студії Володимир Почаєвець, громадський активіст, координатор громадського формування «Народна самооборона» у Винниках, та Павло Фіщук, керівник громадського об'єднання «Рідне місто». Вітаю вас. Та засновник газети «Винники Плюс». Вітаю. Добрий вечір. Будь ласка, сідайте. Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож ви також можете доєднуватися до нашої розмови. Телефонуйте, набираючи номер 298-71-91. Що ж, шановне товариство, ми останній час започатковуємо таку хорошу традицію. На прикладах одного чи іншого міста, села чи населеного пункту, от справді говорити про те, наскільки важливо, аби ті громадяни, ті мешканці брали активну участь у житті свого населеного пункту. Ми зробили разом революцію, революцію гідності, якою сказали, що більше жити так, як ми жили колись, ми не будемо. Стоп, корупція, люстрація, ми очищуємося, ми робимося іншими. От я хочу, щоб і ви зараз, хлопці, також розказали на прикладі свого міста, наскільки це важливо не опускати рук, не бути байдужими, а бути активними. Володимире. Так, дякую, Оксана. Це правда, що ви сказали, але революція, як на мене, не закінчилась, революція триває. Перш за все, я хотів би привітати всіх телеглядачів з святом. У нас сьогодні два свята – Вознесіння Христове. І також ми маємо сьогодні чудовий день – свято вишиванки. По нас цього з чим, вас і вітаю, колеги. Я приєднуюсь також до цих всіх привітань. Так, щодо місцевого самоврядування, насправді проблем залишається дуже багато. І зараз на слуху саме адміністративна реформа і децентралізація влади. Але ніхто не пояснює того, що коли будуть реформи впроваджені, що основний контроль буде покладатися на громаду місцевого самоврядування. І наповнення бюджетних коштів буде також, зараз робиться акцент на тому, що буде за рахунок якраз саме місцевих громад і податків з тих громад. От багато хто із аналітиків говорить про те, що невдача помаранчевої революції у 2004 році, вона полягала якраз в тому, що люди зробили її, люди перемогли, але вони просто віддали повністю цю владу у руки новій владі, розвернулися і пішли додому. І пішли додому тихенько собі працювати, жити. Не брали участі у тому, що відбувалося, у тих процесах, які далі відбувалися. Тобто вони не контролювали. Наскільки от це важливо знову не стати на ті самі граблі? Як на мене, ситуація на сьогоднішній день трішки краща. Не набагато, але трішки краща. Ну, навчилися, напевно, на цих попередніх помилках. Ми маємо значно більше активістів сьогодні на сьогоднішній день, які після революції залишилися дієвими, які перейшли в громадські формування, в громадські організації, і на сьогоднішній день вони активно працюють. Створюються громадські ради при структурах, десь якісніші, десь є зауваження, але вони є, вони працюють. Яку головну роботу берете на себе? Мені підказують, що до нас телефонують, тому я пропоную зараз послухати глядача, а потім ми продовжимо нашу розмову. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Дуже шкода, минулого разу, то коли було 2004 рік, і зараз ми після Майдану збиралися в обласній раді, і Вакарчук
бився в груди, ми зробимо штаб Майдану, але штаб Майдану не відбувся, громадської ради нема, у Львові нема, обласну раду ми взяли, але все потім перекреслили, і не ми вибираємо, хто губернатор, і не ви вибираємо. Громадська рада є, але повноваження, які повноваження? Я сам входжу в громадську раду, ну але це повноваження мізерні. Ми не вчимося державництва. От біда в чому українців. Нема психології державництва. Ми не вміємо відбирати воїнів, хто вродився на воїна, і хто вродився на менеджера, а хто на художника і поета. І коли художник-поет стає державником, трагедія. От чому трагедія була тоді ще від Чорнобила, починаючи від Горення. Дякую. Дуже дякуємо. Ось така думка, наскільки її поділяєте, наскільки справді нове якісне покоління є зараз тих людей, які би могли змінити нашу країну. Я Павло, хотів сказати, ну, я є засновником газети, яка нещодавно вийшла вперше в Винниках під назвою «Винники плюс». І хотів сказати, що призвело до того, чому ми почали її видавати. За рік практично після Революції Гідності мало що змінилося. І ті, хто був при владі і співпрацював з колишньою владою, яку всі ми успішно усунули в Києві, на місцях вони залишились. Пройшов якийсь певний період, вони підняли голови і почали знову робити свої, скажімо так, темні справи. Чому так відбувається? Наприклад, на прикладі Винник, тому що це місто навколо обласного центру, центральні ЗМІ не приділяють багато уваги цьому містечку, і відсутність публічності спонукає цих і дає можливість тим, скажімо так, можновладцям діяти в той спосіб, який вони собі обрали колись і далі продовжують. І тому ми прийняли рішення випустити цю газету. І хочу зразу наперед забігти, що абсолютно не прогадали, тому що дзвінків безліч, людей наболіло. До нас звертаються молоді хлопці, молоді дівчата, які хочуть на громадських засадах нам допомагають випускати цю газету. Вони хочуть нового якісного життя. Однак не завжди люди інформовані про те, що відбувається в міській раді, що відбувається на виконавчому комітеті. І, скажімо так, після першого випуску лунали дуже багато дзвінків, і, зокрема, із погрозами, із пропозиціями не видавати за певні матеріальні винагороди. Ні, ми прийняли рішення, ми будемо цю газету видавати і будемо доносити людям правду, яка б вона там не була і під якими прапорами б це не відбувалося. Тому що є при владі і колишні регіонали, є демократичні, представники демократичних сил, але є певні питання до їх роботи. Тобто ви говорите про те, що потрібно людей інформувати про те, що відбувається далі у їхньому місті. Тому що справді доступ до інформації для пересічних громадян, він інколи є не такий простий. Наскільки важливо справді, щоб ми змінювалися, щоб ми контролювали мати цю інформацію? Ми сподіваємося якраз на це, що якщо ми донесемо правильно до людей інформацію і покажемо, що відбувається в цілому в місті, люди почнуть трошки активізовуватись і, зрештою, допомагати приходити на засідання сесії, приходити на засідання виконкому і цікавитись тим, що насправді відбувається в місті, і впливати на розвиток міста в першу чергу, а за рахунок впливати тим, що є бюджет, бюджет сформований, кошти є, але треба контроль за використанням даних коштів. Бо постійно як відбувається? Кошти передбачаються на одні роботи, на одні видатки. Впродовж року це все міняється і кошти з одної статті йдуть на іншу. Тобто ви готові зараз оприлюднювати ось таку інформацію, про яку ви щойно сказали, так? Так. Цільово використання. Ну, це одне із питань, одне із, саме використання бюджетних коштів. У нас є і багато іншої інформації. Тобто є сьогодні створена комісія по АТО, по виділенню земельних ділянок. Це одна, напевно, з найбільших зараз проблем, яка є, напевно, у кожному населеному пункті. Є проблеми, але треба не забувати про те, що є зловживання на сьогоднішній день. Навіть в місті Винники є зловживання, є спекуляції на тій темі. Ну, я б хотів, можливо, додати, що ця тема є досить делікатною для тих учасників, для тих хлопців, які захищають нас з вами на Сході. Але чомусь саме в місті Винники голова комісії з виділення земельних ділянок АТО – це завжди був представником партії регіонів. Членами тої комісії є також колишні представники партії регіонів.
І ну, невже вони мають моральне право очолювати такі комісії, прибрати в них взагалі участь? Невже нема серед 36 депутатів чи інших громадських активістів, інших людей, які б могли це контролювати цей процес? Також теперішній діючий міський голова, також як колишній регіонал, вони зараз, звичайно, всі перефарбувалися, вони всі там, скажімо, перейшли в інші політичні сили або взагалі без жодної політичної приналежності, але вони роблять ті справи, і, скажімо так, на останній комісії ЗТО був такий дуже неприємний, як для мене, інцидент, де оцей саме регіонал колишній, голова Винниківських і Винниківських регіоналів, намагався підробити довідку, вірніше, не намагався, а підробив її і представив на комісію довідку учасника АТО, як потім виявилось, для свого зятя, який в АТО не бував близько. Це скандал, який, скажімо так, ми будемо висвітлювати. Від нього звучать дзвінки, з тої сторони звучать дзвінки, щоб ми це не оприлюднювали. Ми це оприлюднимо, тому що цей факт був, було присутньо багато людей. Але однак те, що відбувається на виконавчому комітеті, на сесіях міської ради, знають обмежена кількість людей. І нашу газету ми розпосюджуємо безкоштовно в кожну скриньку поштову винниківчан, щоб вони знали, хто їх представляє, їхні інтереси, хто що, як то кажуть, робить на цих засіданнях. Тому що ці там махінації роблять не якісь міфічні люди, а це сусіди. Це наші сусіди, які з нами поруч ходять, які п'ють каву в кав'ярнях. Тобто це звичайні наші мешканці. Хлопці, от проаналізувавши справді оцей непростий рік, який ми прожили після Революції Гідності, рік війни, тяжкої війни, в якій маємо такі шалені втрати, після котрих, здавалося б, ну не маємо просто не те, що там морального права, а взагалі просто по-людськи жити за тими принципами, за якими жили колись. Чи змінюється свідомість людей? І яка це категорія, напевно, людей? Кому простіше зараз змінитися і жити по-чесному? Простіше змінитися, на мою думку, людям, які, тобто молодому поколінню, які не застали, скажімо так, ще тих часів. І в них зараз ми знаємо, що багато молодих хлопців є учасниками АТО. Ще більше з них є добровольцями. Тобто, якщо взяти, це багато добровольців сьогодні дуже юного віку. А от ці хлопці, які зараз повертаються з війни, чи вони готові будуть також братися за те, щоб і контролювати, і брати навіть на себе певну відповідальність щодо урядування, скажімо так? Ну, треба розуміти, що повертається їх частинами. Тобто, коли пройде зараз демобілізація, і ми будемо бачити, що там, умовно кажучи, 50 чоловік, які були мобілізовані, вони вернулися, ми їх познайомим, ми їх переведемо, покажемо, зі своєї сторони розкажемо. В принципі, будучи там і бачучи ті події, які відбуваються, я би, напевно, не хотів, щоб ця війна прийшла до нас в місто, і треба робити все для того, щоб так не сталося. Ну, є думка про те, що ті, хто звідти повертаються, ну, вони вже так за 30 срібняків не протадують. Не дивляться зовсім інакше. Та. Інші цінності, інші принципи. Що ж, ми зачепили тему АТО, і часто в нашій студії також різні приклади називаємо, розказуємо про те, як підтримуємо армію, наскільки просто, не просто це зараз робити. Що у Винниках? У Винниках я представляю саме центр, один з осередків Центру забезпечення військових. В нас проводиться постійно ще, знову ж таки, ми закінчили відправкою людей на Київ. У нас був теж свій осередочок невеличкий. Це маєте на увазі в Майдан ще? Так, так, так. І воно плавно, ви знаєте, якщо пам'ятаєте, переросло на забезпечення військових. От, фактично ми йдемо в ногу з нашим центром основним забезпечення у місті Львові, який знаходиться на сьогоднішній день на Шотороставелі. Насправді активність людей трошки спала. Можливо, це брак, знову ж таки, інформації. Бо ми знаємо, що по телевізору нам показують одне, приїжджають хлопці, ситуація зовсім інакша. Але попри це все, зараз більше йде робота з підприємцями, саме на допомогу. Як міська рада також працює у цьому напрямку, аби ну, віддати належне цим хлопцям? Чи ніяк. Є? Ніяк. Ну, це смішно, але це правда. Ніяк.
Це і смішно, і сумно, тому що сумно, тому що коли виділялися, та в лапках смішно, тому що на знову ж таки на тій комісії, коли виділялися ділянки учасникам АТО, до речі, там теж певні є проблеми з тим, що чи мали право, не мали. Ми зараз здійснюємо перевірку. Але в виниках є одна людина, яка загинула ще минулого червня в зоні АТО. І виниківські депутати, міська влада навіть не згадали, навіть не запросили, не надали жодної допомоги цій людині. Тому що настільки були захоплені поділом ділянок, що людина, яка загинула, її родина не отримала жодної допомоги. Ось такі є питання. І мотивація йде така, ну вони ж до нас не прийшли, не звернулися. При тому, що є великий будинок, є голова ОСББ, зараз виготовляють пам'ятну дошку, яка буде на будинку облаштована. Такі ніби дрібниці, але зрештою ми розуміємо, що це і не дрібниці. Людина загинула, це один, наскільки ми сьогодні володіємо інформацією, це один чоловік, який загинув, а то винниківчанин. Тому мало би бути і належне відношення до таких людей. Що ж, про контроль. Все ж таки місцевої влади. На вашу думку, як він має здійснюватися? Наскільки має бути відповідальність влади перед громадою за свої вчинки? Ми бачимо, що відповідальності на сьогоднішній день нема, тому ми говоримо про контроль громадою влади. І основне сповідомлення, яке ви хотіли донести, що ну, все ж таки єдиним джерелом влади в Україні є народ, як говорить нам Конституція. Тому на практиці в 2014 році ми мали декілька масових таких заходів, де громада саме своєю потугою, тим, що вони зуміли об'єднатися, вони вплинули на певні рішення в місті. Це стосується і облаштування доріг, це блокування будівництва, незаконного будівництва. Є результати по Винній Горі, зайшла велика будівельна фірма, яка мала збудувати садочок, гімназію. В процесі будівництва вони відмовлялися, бо ще коли в 2004 році земельна ділянка виділялася, там були певні умови описані, що забудовник має, за рахунок того, що вартість земельної ділянки була мінімальна, вони мали збудувати декілька об'єктів інфраструктури. Але після того, коли декілька разів змінився власник, ці зобов'язання десь пропали. І саме, що здобуто в громади, що було підписано додаткова угода на будівництво саме тих споруд, які були першочергово закладені. І є проектно-кошторисна документація на сьогоднішній день, де вже на сам садочок, як він виглядає, як би він мав бути. Роботи на сьогоднішній день не виконуються, але, як на мене, це один зі здобутків, що все ж таки десь порядок документації, але навели. Що ж, мені цікаво і ваша думка з приводу того, що зараз справді не зовсім якось здорово відбуваються оті ситуації, не тільки у Винниках. До прикладу, мали вчора чи позавчора Київ, Осокорки, де людей просто жорстоко побили. І маємо знову ж таки оцей такий приклад, що не все у нас гаразд. І люди готові знову таки повставати. Наскільки небезпечно у час війни, у час оцього такого геополітичної кризи довкола України, щоб у нас всередині назрівали отакі конфлікти. І наскільки ця влада, проти котрої знову таки там постають, яка не зовсім там змінилася, готова все ж таки змінюватися? Щоб ви розуміли, партія регіонів сьогодні хоче взяти реванш. Ми пам'ятаємо, що не так давно вони були, але вони вже укріпилися. Вони вже мають достатнє фінансування, вони хочуть взяти реванш ще до розуміючи, що скоро вибори. Відповідно, відбуваються такі незаконні дії з їхньої сторони. Ну, дивіться, в той час, коли правоохоронні органи не досить активно реагують на наші звернення, тобто з приводу цього незаконного будівництва, відсутності соціальних об'єктів, тільки, ну, на мою думку, публічність може змусити можновладців і тих же горе-забудовників виконувати завдання громади. Оскільки будівництво в Винниках є надзвичайна проблема з садочком. Ми надіємось, ну, документи були підписані зусиллями громади виключно. І надіємось, цей садочок буде. І я би ще хотів наголосити, що ті, хто зараз прикривається вишиванками, ті, хто співають гімни,
але в той час грабують землі, це є не меншими ворогами, ніж російські окупанти. Тут, на цьому фронті, я думаю, як мінімум з Володимиром, ми будемо стояти, як то кажуть, на цьому фронті будемо боронити інтереси громадян нашої держави. Скільки, скажімо так, в винниках готових є молодих, немолодих, але активних людей, яким не байдуже є країна і ситуація, навіть в їхньому місті? Ця кількість постійно збільшується, а чим активніше ми працюємо, тим головне знову ж таки донести, показати, що ми робимо і для чого ми це робимо. І результат є. Активність громади подає свій результат. Скажімо так, тільки запрошуємо всіх, хто не байдужий до долі винник, долучатися до цих всіх. Ви говорили про участь, до прикладу, населення, винник у певних слуханнях, у певних заходах, у сесіях міської ради. Чи є такі приклади, щоб люди все ж таки приходили, їм було це цікаво? Я би назвав інший приклад, коли громадянин приходить на сесію Винниківської міської ради, хоче зняти це дійство, скажімо так, на відеокамеру, міський голова йому це забороняє за відсутності посвідчення журналістського. Як на мене, сесія Винниківської і будь-якої ради – це публічний захід, який має право будь-хто зафільмувати. Але за відсутність посвідчення людину виштовхують. Тобто вони бояться публічності, бояться гласності, але люди приходять і чим раз тим більше звертаються і готових боротися за своє. У нас ще відбуваються такі магічні, як на мене, деколи речі, бо є певна процедура, коли щодо прийняття рішення вже на сесії чи на виконкомі, але ця процедура передбачає розгляд на комісії і потім вже передачу на сесію. А буває, що без розгляду комісії, без голосування на сесії беруться звідкись рішення про виділення земельних ділянок, про передачу комунального майна. Зрозуміло. Що ж, це, напевно, початок таких величезних змін, які почалися ще задовго, вже більше року. Головне, щоб не опускалися руки і не зменшувалося оце бажання. Справді, підростає нове покоління, яке вже точно не захоче жити по-старому, яке навіть не бачило того, як це було. Я дякую вам, хлопці, за участь у програмі. Бажаю вам тільки успіхів, наснаги і побільше інформування своєї громади, і не тільки своєї громади, про ті, можливо, недоопрацювання. Інколи треба і підказати, як краще робити, а ті, від кого це залежить, аби прислуховувалися до того. Дякуємо вам. Будемо надіятися в подальшому на співпрацю, бо, так ми говорили, містечко невелике і привернути увагу центральних телеканалів дуже важко, але десь колись. Ми на це і є обласне телебачення, аби справді говорити про те, що робиться довкола нас. Дякуємо вам і хотів би до мешканців звернутися, що ми самі не зможемо зробити зміни в місті, повинні мешканці самі вийти, звернути. Можливо, ми можемо організаційно допомогти, юридично надати консультації, але тільки виключно мешканці своїми руками можуть щось змінити. Дякую вам, дякую глядачам. Побачимося з вами буквально через кілька хвилин.